І до столиці Київ терміново розпочинає евакуацію з двох лікарень, одна з яких дитяча. Про це повідомляє КМДА. Зараз у медіа масово поширюється відео, де фактично анонсований удар ворога по цих медзакладах, бо нібито там перебувають військові. І щоб убезпечити хворих дітей, їхніх батьків і медичний персонал, зараз робиться усе можливе, щоб перевести пацієнтів та медиків в інші медзаклади столиці, наголошують у повідомленні власне КМДА. Також місто звернулося до СБУ, Міністерства охорони здоров'я за допомогою та поінформувало про заходи, яких вживає для забезпечення життя і здоров'я пацієнтів і персоналу лікарні. Ми слідкуємо за цією ситуацією, будемо до неї повертатися.